Доброго вечора, шановні телеглядачі. Це проєкт «Виборчий округ місцеві». Наша сьогоднішня друга частина. Попередньо ми говорили з депутатами до Краматорської міської ради від партії «Партія розвитку і миру» і «Наш край». Зараз до нас у студію завітали Ілля Перекрестов, представник політичної партії «Слуга народу», і Володимир Ржавський, представник політичної партії «За майбутнє». Доброго вечора, шановні гості. Добрий вечір. Що ж, шановні гості, зараз ви матимете змогу розказати про свою мотивацію бути частиною депутатського корпусу. Пане Ілля, вам така можливість випадає першому, однак давайте спочатку познайомимось з вашою політичною партією. Політична партія «Слуга народу» офіційно зареєстрована у 2017 році. Керівником є Олександр Корнієнко. Донецький обласний осередок очолює Владлен Неклюдов. Від партії до Краматорської міської ради балотуються 42 кандидати. Серед них – освітяни, працівник Служби безпеки, юрист, підприємці, інженери. Перший номер у списку – Данило Плахін, керівник громадської організації «Футістар Інклюзія». Партія пропонує у передвиборчій програмі відновлення миру, велике будівництво, відродження промисловості, економіки, оновлення та перезавантаження органів місцевої влади, народовладдя, беззаперечна цінність. Пане Ілля, прошу, ваша хвилина на самопрезентацію. Розкажіть нам про свою мотивацію бути депутатом. Спасибо. Меня зовут Илья Перекрестов, мне 26 лет. Я родился и вырос в городе Краматорске. Закончил общеобразовательную школу номер 6, получил два высших специализированных образования в Киевском национальном университете имени Шевченко по специальностям политология и государственное управление. С 2017 года я активно занимаюсь общественной деятельностью. В рамках своей деятельности я провожу различные мониторинги и анализы. Также я провожу оценку деятельности депутатов Краматорского городского совета, которая способствует улучшению эффективности их работы, чтобы они были более подотчетливы, чтобы они были более, их деятельность была прозрачной, публичной, и чтобы они не теряли, так сказать, своей депутатской хватки и не разочаровывали своих избирателей. Именно поэтому я решил стать депутатом Краматорского городского совета, так как я занимаюсь развитием местного самоуправления в городе Краматорске, поэтому я знаю все риски и вызовы, которые существуют в городе. Дякую вам за відповідь. Що ж, пане Володимире, зараз ваша хвилина, однак давайте на початку познайомимось з партією, від якої ви балотуєтесь. Політична партія «За майбутнє» заснована 6 серпня 2008 року, керівник Ігор Палиця. Головою Донецької обласної організації політичної партії є Дмитро Лубінець. Від партії до Краматорської міської ради балотується 30 кандидатів. Серед них – освітяни, медики, підприємці, директори різних підприємств. Перший номер у списку – Ржавський Володимир, приватний підприємець. Партія пропонує у передвиборчій програмі єдність влади, двопалатний парламент, якісний та незалежний від політики державний апарат, місцеве самоврядування в інтересах громади, україноцентристська зовнішня політика, справедливу соціальну політику. Пане Володимире, ваша хвилина. Розкажіть і ви про свою мотивацію бути депутатом. Ну, ми хочемо зосередоточити всі свої зусилля на наповненні бюджету. В связи с этим хотим убрать все существующие схемы, которые на сегодняшний момент существуют, что касается вопросов земли. Это наполнение бюджета, то есть защита предпринимателей, которые делают больше половины бюджета городского. Это одна из основных наших целей. Также уже проще распределить социальную сферу, когда есть что распределять. Так, у вас ще залишилось 20 секунд. Ну, у нас основа команди, у нас багато представників медицини. Учитывая то, що проблеми, з якими на сьогоднішній момент сталкивается наша медицина, в частности, перинатальний центр, який розположений в місті Краматорське, і з чим сталкиваються сотрудники, ми знаємо не понаслышке, і ми готові рішати ці питання. Дякую вам за відповідь. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98, номер нашої студії. Долучайтесь до розмови і ви. 050-210-08-98. Пане Ілля, давайте зараз вам
Почнемо. Наш наступний блок, він називається «Хто ви?». Ми попередньо вивчили вашу біографію, подивились ваші соцмережі. І у вас зараз буде 30 секунд на відповідь, а від мене, звісно, запитання. 23 вересня 2019 року ви опублікували у Фейсбуці фото. На ньому ви стоїте у чорній футболці із зображенням автомата Калашникова і написом «Захистимо Київ». Розкажіть нам, будь ласка, за 30 секунд, як ви ставитесь до легалізації зброї і самооборони із застосуванням зброї. Перше, хочу зазначити, що касательно цієї футболки, це футболка бренду Defend, французького бренду Defend, і в оригіналі там написано Defend Париж, а це Defend Київ. Що касається оружия, то лично моє мнение, я считаю, що наше общество к этому пока не готово. Це моє личное мнение. Дякую вам за відповідь. Пане Володимире, давайте тоді наступне запитання до вас. 5 років тому ви йшли до міської ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Цього року ви балотуєтесь від партії «За майбутнє». Розкажіть, будь ласка, що змінилось? Чому балотуєтесь від іншої партії? Чи то ваші політичні погляди помінялись, чи щось інше? 30 секунд. Ну, если вы помните, что происходило в стране в 2014 году, то тогда очень многие лидеры общественного мнения объединились вокруг тогда еще кандидата в президенты Порошенко. Потому что я для себя прекрасно понимал о том, что Россия сделает все, чтобы второй тур не состоялся. Поэтому я поддерживал этого кандидата. На сегодняшний момент я считаю, что через год после того, когда он установил полную вертикаль власти, он изменил тем обещаниям, которыми пришел. После чего я покинул бы эту политическую силу и 4 года уже не имею к ней никакого отношения. Дякую вам за відповідь, пане Володимире. Що ж, шановні гості, давайте рухатись в бік нашого наступного блоку. Він називається «Аналіз передвиборчих програм», і він вже за мить. Що ж, пане Ілля, пане Володимире, ми подивилися ваші передвиборчі програми тих партій, від яких ви балотуєтесь. І, зокрема, пане Ілля, у вашій передвиборчій програмі зазначено, що... Ні, я, мабуть, почну навіть не з цього. Почну з того, що є такий проєкт. Він називається «Ціна держави», і цей проєкт займається роз'ясненням оподаткування в Україні. І на своїй фейсбук-сторінці цей проєкт пише: «Передвиборчий період – це золотий час для політиків-популістів, які розповідають, наскільки вони щедро побудували. Нагадаємо, що 73% бюджету країни – це податки українців, що до 50% від своїх доходів ми віддаємо державі», зазначено на сторінці проєкту. А отже, немає ніяких депутат побудував, мер зробив чи президент розпочав велике будівництво. Я чому це процитував? Тому що у передвиборчій програмі партії, від якої ви балотуєтесь, написано, цитую, «Велике будівництво на Донбасі – це основний інструмент розвитку». Чи не здається вам тут, пане Ілля, я вас прошу відповісти за 1,5 хвилини, чи не здається вам, що це все ж таки є популізм розповідати про успіхи великого будівництва, адже це робиться за гроші платників податків, а не за ініціативи будь-кого? Або з грошей. Смотрите, наскільки ви знаєте, партія, яку я представляю, «Слуга народу», це партія президента України. Що стосується його програми «Велике будівництво», це його ініціатива, і вона реалізується під його контролем з допомогою нашого президента з вами. Что касается популизма, просто нужно понимать совершенно, существуют разные уровни политики. Есть национальный уровень, есть местный уровень. Поэтому я не считаю, что это какой-то ли популизм, потому что это имеет прямое отношение к нашей партии, в частности, президент Зеленский. Добре, дивіться, тоді в мене до вас уточнююче запитання. Ви встигли за 30 секунд. Ви говорите, ну окей, міняються президенти, міняється влада. Яким чином, якщо не великим будівництвом, розвивати Краматорськ і його інфраструктуру? Ну, существують государственні субвенції, які виділяються на определенні округи для розвитку, для встановлення інфраструктури, для постройки якихось об'єктів, які необхідні кожній определенній громаді. Я ж, як і сказав вище, велике будівництво – це ініціатива нашого президента, і вона осуществляється під його личним контролем.
Що ж, дякую вам тоді за відповідь. Пане Володимире, ще запитання до вас. Програмою вашої партії пропонується протягом наступних 2-3 років повністю позбутися необхідності зовнішніх запозичень, передусім від кредитів МВФ. Перенесемось на місцевий рівень. Я вам тут хочу нагадати, що у Маріуполі за кредитні гроші оновили громадський транспорт і планують ремонт водоводу, аби містян забезпечувати якісною водою. Як ви ставитесь до залучення кредитних коштів на ремонт Краматорська? С настороженностью, потому что кредитные деньги, они разные, и они берутся также в разной валюте. Потому что не считаю на сегодняшний момент ситуацию в стране стабильной, чтобы курс валют не колебался. Поэтому я с настороженностью отношусь к кредитам. Но думаю, что если в стране изменится все-таки власть, я думаю, с возможностью того, что мы уберем все коррупционные схемы, у нас достаточно своих внутренних ресурсов, чтобы не брать последующие займы. Тобто ви думаєте, що з бюджету Краматорська можна, в принципі, закрити певні інфраструктурні питання? Ми дуже за останні 5 років багато інфраструктурних проєктів закрили з бюджету Краматорська. Дякую вам за відповідь. Пане Ілля, ще одне запитання по передвиборчій програмі вам. Ваша партія пропонує провести модернізацію інфраструктури комунального підприємства «Вода Донбасу» та забезпечити стабільне водопостачання Краматорська. Розкажіть, будь ласка, де брати гроші, на ваш погляд, на модернізацію «Води Донбасу»? Адже вартість проєкту, нагадаю вам, становить понад 5 мільярдів гривень. Смотрите, в первую очередь существует очень много грантовых программ, на которые можно подаваться, но, к сожалению, нынешняя власть этого не делает, как это, например, делает наш соседний город Мариуполь. Существует очень много международных организаций, которые готовы помогать, способствовать этому, выделять на это средства. Просто я считаю, что необходимо искать такие гранты, писать такие заявы, подаваться. И за счет таких средств, я думаю, это вполне реально осуществить, потому что в городе Краматорске очень большая проблема с водоснабжением. Очень многие жители жалуются на качество, на время подачи этой воды. Поэтому, как я уже сказал, из-за того, что я общественный деятель, я знаю, как это все происходит, как пишутся такие заявки. За счет грантовых денег, как один из вариантов, я считаю. Як ви вважаєте, підтримує вас депутатський корпус? Ось пан Володимир говорить, наприклад, що до кредитних грошей, для прикладу, так обережно ставиться. Смотрите, ми повинні розуміти різницю – кредитні гроші і грантові гроші. Кредитні гроші – це ті гроші, які треба повернути з процентами, грантові гроші – це які виділяються на розвиття, на відновлення і тому прочим, як міжнародними організаціями, так і інвесторами. Дякую вам за відповідь, пане Ілля. Пане Володимире, ще одне запитання по вашій передвиборчій програмі вам. У вашій передвиборчій програмі є блок, він називається «Економічний прагматизм». Ним пропонується збільшити внутрішнє виробництво, поступово заборонити експорт сировини і запровадити захист вітчизняного виробника. На ваш погляд, чому необхідно забороняти експорт сировини? Бо, на мій погляд, це така додаткова можливість для людей, які щось вирощують у Донецькій області. Можливість заробити, я маю на увазі. Тому що завжди вигідніше робити і продавати кінчений продукт. Звісно, для підприємств, які знаходяться, наприклад, сусіди наші в Європейському Союзі, їм вигідно, щоб ми експортували ліс. Да, и они уже изготавливали мебель и продавали ее нам. Либо экспортировали глину, и потом они завозили к нам вот дорогую плитку, которую мы тут все стараемся купить. Поэтому вот с этим связано. Я считаю, что нужно развивать внутреннего производителя и максимально делать все производство здесь, у себя в стране. Делать максимальную добавочную стоимость продукта. Чи можете ви зараз запропонувати певні кроки, аби сприяти розвитку місцевого виробника? Ну, як мінімум, останнє з тим, що вивчав, це те, що квоти на вивоз меду і грецького ореха у нас закінчуються, відкривається 3 января і закінчується приблизно 7-го. І все, вся експортна наша можливість нам обмежується.
То есть нам ставят условия о вывозе. И есть очень много продуктов, которые мы ввозим, которые можно изучать и развивать у нас здесь. То есть не ввозить страны, а наладить производство и выращивание этой продукции у себя в стране. Дякую вам, пане Володимире, за відповідь. Що ж, шановні гості, давайте рухатись в бік нашого наступного блоку. Він називається «Виклики регіону». Ми для вас підготували 6 викликів, і зараз ви їх побачите на екрані. Вам пропонується обрати одну з відповідей, одну з цифр, і це вже за мить. Ви визначили для себе 6 викликів регіону. Обирайте, будь ласка, пане Ілля, цифру від 1 до 6, і я вам розкажу, що це за виклик, а ви за хвилину, зможете розповісти, яким чином ви бачите вирішення тієї чи іншої проблеми. Давайте 5. П'ятий виклик – це у нас інвестиції. В рамках стратегії розвитку міста Краматорськ до 2020 року є SWOT-аналіз проблем і успіхів міста в тому числі. І в цьому SWOT-аналізі мова йде про те, що є дефіцит зовнішнього фінансування та зменшення обсягів донорської допомоги на відновлення міста, України і впровадження реформ. На ваш погляд, яким чином залучити інвестиції у Краматорськ і зробити його інвестиційним? Привабливо. Смотрите, в первую очередь, почему такие риски со стороны инвесторов, почему они сейчас сюда, в конкретно Краматорске, наш регион, мало инвестируют, потому что у нас сейчас война, и в первую очередь президент Зеленский, он делает все необходимые шаги для того, чтобы прекратить наконец-то эту войну, чтобы на Донбассе воцарил мир. Соответственно, когда не будет таких рисков, инвесторы пойдут, они будут вливать свои капиталы для развития. Также наша команда и в период нашей конденции мы ставим себе за цель создание в Краматорске IT-кластера, который поспособствует привлечению молодежи, которая живет в городе, такой современной и перспективной индустрии, как IT. Также мы планируем создать бизнес-инкубатор, что будет послужить поддержкой малому и среднему бизнесу на начинающих стадиях, что позволит создать дополнительные рабочие места в городе, и жители, они не будут искать, так сказать, счастья в других городах или в других соседних странах. Также мы планируем создание вильного простору для общественных деятелей, для молодых активистов, чтобы они, это будет такой коммуникационная платформа, где они будут обмениваться опытом, где они будут писать какие-то общие цели, писать те же самые проекты на привлечение таких инвестиций, подаваться на такие проекты, на такие гранты. Зрозуміла ваша думка, пане Ілля, зрозуміла ваша думка. Пане Володимире, прошу оберіть і ви цифру від 1 до 6, окрім п'ятірки, звісно. 1. Перший виклик – це інфраструктура. Місто-сайт – це українська урбаністична платформа у статті «Повоєнна забудова Краматорська», як приклад радянської централізації міського планування, повідомляла про незадовільний стан житла та інфраструктури у місті. Одним із чинників цього назвали початково низьку якість і посереднє міське планування радянської забудови. На ваш погляд, що можна вдіяти із цими проблемами? Ваша хвилина. Ну, у нас в городе 20 лет не строилось многоквартирное жилье. Это одна из проблем, почему город не развивается, и одна из возможностей для инвестиций. Я думаю, что этим вопросом нужно серьезно заняться, определить ему должное внимание. Если жилье не будет обновляться, то город вряд ли будет иметь серьезные перспективы. Тем более, что много жилого фонда уже изношено и изжило себя, в принципе. Поэтому вот одна из возможностей. Второй момент – это сети. У нас очень изношены сети, как вариант – это водоканал, это электрические сети, потому что очень часто поселки особенно от этого страдают. Это сгоревшие трансформаторы и те, которые не выдерживают напряжение. Поэтому вот те вещи, которым нужно в этом вопросе уделить. Это то, что можно вложиться в 20 секунд или 30, которые вы выделили. Дякую вам за відповідь, пане Володимире. Переходимо до нашого наступного блоку. Це запитання від мешканців і перше запитання до пана Іллі. Хочу
хотелось бы, чтобы у нас в городе сделали общественные туалеты. Честно. Потому что у нас в городе сейчас все под кустами. Що ж, пане Ілля, 30 секунд на відповідь вам. Что касается вопроса общественных туалетов, то они сейчас устанавливаются, насколько я знаю, насколько я видел. В тех скверах, которые восстанавливаются, там устанавливаются новые современные общественные туалеты. Поэтому я не вижу каких-либо проблем и в дальнейшем продолжать такую политику, чтобы в городе не было с этим никаких проблем. Дякую за відповідь, пане Володимире. Ще одне запитання для вас. У меня просьба и вопрос. Я обращалась только в ЖЭК, Борцова 30, дом прям под окнами стоят эти мусоропаки. Сейчас коронавирус, это просто жутко. И там мебель разбитую, грязь не выкидает, и там расстояние 3 метра от окон. Пожалуйста, примите меры. Прошу, пане Володимире, ваші 30 секунд. Очень расслышал вопрос, там человек маски задавал. Можна прокоментувати? Повторіть. Давайте його ще раз подивимось тоді. У мене просьба і вопрос. Я обращалась тільки в ЖЭК, Борцова 30, дом прямо під окнами стоять такі мусоропаки. Сейчас коронавирус, это просто жутко. И там мебель разбитую, грязь не выкидает, и там расстояние 3 метра от окон. Пожалуйста, примите меры. Пане Володимире, питання, власне, в тому, що жінка скаржиться на те, що багато сміттєвих баків знаходиться під вікнами і недалеко вони від під'їзду розташовані. Ну, для этого существуют нормы соответствующие, правила благоустройства и защита определенная для контейнерных площадок, чтобы не разлетались там пакеты или мусор, который есть. А вообще в правильном русле, в нормальном городе должно быть уже потихоньку налаживаться сортировка сырья, сырья и уходить от этих проблем. В том числе там запахов, либо других неприятных моментов. Що ж, давайте тоді рухатись в бік до нашого останнього блоку. Він називається «Запитай суперника». І зараз, пане Ілля, якщо ви маєте запитання, то я прошу його поставити за 30 секунд пану Володимиру. Володимир Іванович, ви такий опитний політик, і, як вже було сказано ведучим, ви кожен раз на яких-либо виборах йдете під різними політичними силами. Скажіть, наскільки це допомагає вам бути більш ефективним, і вважаєте ли ви, що избиратель, видя то, что вы идете под разными политическими силами, не понимает, что это один и тот же человек. Спасибо. Пане Володимире, я прошу зауважити, у нас, на жаль, закінчується ефірний час, тому 30 секунд вам на відповідь, будь ласка. Я же не скрываю политические силы, от которых я иду. Проблема не во мне в данном случае. Проблема в тех политических лидерах, которые перед выборами обещают одно, а приходя к власти совершенно меняются. И не проблема ошибиться. Проблема не сделать с этого выводы и дальше продолжать тонуть в этом болоте. Я выбираю себя для себя другой путь. Що ж, прошу вас також поставити запитання пану Іллі за 30 секунд. Час пішов. Пан Ілля, у мене такий вопрос. Зараз одним із вопросів, який ініціює президент України, це пожизненне для корупціонерів. Але в рамках сьогоднішнього кримінального кодексу і так є для корупціонерів предусмотрено 12 років лишення свободи. Почему и для чего? И сколько на сегодняшний момент коррупционеров на городском уровне и на всеукраинском получило этот срок? Владимир Иванович, мы должны понимать, что мы говорим про разные уровни политики, национальный уровень и местный уровень. Сегодня в студии мы говорим про местное самоуправление, и поэтому вопросы, которые касаются национального уровня, я, к сожалению, некомпетентен ответить. Ваш вопрос, что касается коррупции на уровне национальном, потому что мы сейчас говорим конкретно про местный уровень и про местное самоуправление. Вы же для себя выбрали эту политическую силу и эту платформу, от которой была. Правильно, и это касается конкретно местного самоуправления и Краматорской громады.
Спасибо. Дякую вам, шановні гості, за те, що були в цій студії. У нас, на жаль, закінчується ефірний час. Ілля Перекрестов, представник політичної партії «Слуга народу», і Володимир Ржавський, представник політичної партії «За майбутнє», кандидати у депутатський корпус Краматорська. А на цих місцевих виборах були у нас студії. Для вас працював Максим Бондарєв, жестову мову перекладав Наталія Маленка. Побачимось завтра о 19:15.